Захисники обвинуваченої подали клопотання про зміну порядку процесу. А саме про негайний допит єдиного свідка – доньки Ірини Суханової. За словами адвоката Павла Буділка, вона збирається у подорож за кордон. Суд відхилив це клопотання, адже не були надані відповідні докази. Суд відмовив. Суд відмовив у зміні порядку процесу стороні захисту обвинуваченої. Дійсно, підстави для відмови були. Як можна пройти до допиту свідків, якщо не досліджені всі письмові докази та відеозаписи, за якими можна і поставити запитання, які допоможуть з'ясувати всі обставини, які мали місце в той нещасний день. Ключовий свідок – це дочка Суханової Стрету, це Наталія. Це суд сьогодні відмовився її допитувати, проте ми вважаємо, це не дуже критично, тому що, як повідомили вже наприкінці розгляду, що до свідків ми дійдемо через одне засідання максимум, а може і на наступному засіданні ми закінчимо вже письмові і дійдемо до свідків. Тобто можна почекати і допитати десь це 22 число буде на наступного місяця. Нагадаємо, торік, 29 травня, батьки вперше привели Олесю Гаковіком рік та 2 місяці до нелегального дитячого садка. Його у своїй квартирі облаштувала обвинувачена Ірина Суханова. За кілька годин там дівчинка померла. За фактом смерті дитини правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наступне засідання призначене на 7 вересня цього року.